посміхайся, бо скажуть, що мама ізвірк. Я чемпіонка світу самбо, тренер з олімпійського тхеквондо. І ви дивитесь мій профайл. Дуже багато було труднощів в моїй спортивній кар'єрі. Зокрема, це велика кількість травм, через які я змушена була періодично припиняти тренування. Дуже багато було переломів, переломи ключиці, переломи ніг, рук, пальців. Але, незважаючи на ці всі труднощі і травми, продовжую сильніший і перемагаю сильніший. І тому потрібно продовжувати далі, щоб досягти успіху. Доброго дня! Конівкіне! Незважаючи на те, що я все життя провела в самбо та дзюдо, і це було моїм спортивним життям, зараз я являюся тренером з олімпійського тхеквондо. Тато вірменин, але я народилася в Україні, мама українка, і я патріот своєї країни, і я дуже пишаюся тим, що я піднімала прапор саме України. Ну, зараз настільки жорстокий світ, що я перш за все вчуся захищатися словами, думками, бути гуманними, добрими і йти назустріч кожному, але бувають різні ситуації, тобто мої діти можуть постояти за себе. Завдяки цьому хлопчику я опинилася в тхеквондо і наразі я являюся старшим тренером збірної Вінницької області з тхеквондо. Самбо, дзюдо – це боротьба, в якій є китки, боліві прийоми, удушаючі прийоми. Тхеквондо – це вид спорту, який базується на ударах ногами. Я іноді вдіваю захисне спорядження для того, щоб спарингувати зі своїми дітьми і з дітками з молодшої групи. Поки не прилітало, а зі старшими я не стою, тому що реакція в них набагато швидша, удари сильніші. У нас є на це інший тренер. У будь-якому виді єдиноборств досягти успіху, так як і в будь-якому виді спорту, потрібно перш за все дисципліна. В них ще немає таких амбіцій, як більш дорослих спортсменів, але вони молодці. Я їм дуже задоволена і пишаюся цими дітками за те, що вони ходять кожен день в цей зал, через труднощі проходять. Найважчі моменти – це коли ти досягаєш рівня чемпіонки Європи, чемпіонки України. І ти розумієш, що якщо
є суперники, які тобі програли, і вони тренуються ще більше, щоб на наступних змаганнях тебе виграти. Тому ти не маєш ні в якому разі опускати планку своїх тренувань, своїх ліннощів або піддаватися якимось і іншим думкам. Ось, а тренуватися ще більше, щоб доказати, що ти дійсно найсильніша і тобі немає рівних. Неважливо, як часто ти падаєш, важливо, скільки разів ти зможеш піднятися знов на найвищу сходинку п'єдесталу. Ваша Тома.